Капітальний ремонт дороги на вулиці Тернопільська у селі Петрики Великоберезовицької громади не проводили 20 років. Люди скаржилися, що дорога у поганому стані. Але невдовзі про цю проблему вони забудуть. Адже сьогодні тут закінчують оновлення та стелять асфальт. Ми зараз знаходимося в селі Петрики Великоберезовицької громади на вулиці Тернопільській. Дана вулиця була запланована нашою командою ще з весни її зробити. І сьогодні якраз ми реалізовуємо дану обіцянку. Ми тішимося за Великоберезовицьку громаду, що ті позитивні зміни, які сьогодні відбуваються в громаді, це об'єднання сьогодні дає вже позитивні результати. Це капітальний ремонт. Ми на цей рік запланували багато проєктів для реалізації по кожному населеному пункті Великоберезовицької громади. Хочу сьогодні подякувати всім підприємцям нашої Великоберезовицької громади, які чесно працюють, чесно платять податки, тому що за ваші кошти, дорогі мої, ми можемо будувати сьогодні прекрасні дороги.